Значну роль у пошуку співробітників німецьких спецслужб, зрадників, колаборантів із місцевого населення відіграли довідкові матеріали про представників органів розвідки і контррозвідки Німеччини, які діяли на території СРСР. Списки почали складатися співробітниками СМЕРШу та органів державної безпеки вже протягом останніх воєнних і повоєнних років. У березні 47-го на території Румунії був затриманий резидент німецької контррозвідки Федір Громов, який переховувався під вигаданим прізвищем Тодоров Тудор. Він особисто завербував у Миколаєві більше 40 агентів із місцевих жителів, які допомагали в роки Другої світової ліквідовувати миколаївське підпілля. Абвер і миколаївське підпілля протистояння. Продовжуємо досліджувати цю складну тему на основі слідчої справи Федора Громова. Резидента німецьких розвідувальних і контррозвідувальних органів, що діяли в часи Другої світової на території Миколаєва та області. Тривалий час чотиритомна справа зберігалася в архівах спецслужб під грифом «Таємно». На її сторінках чимало невідомих фактів про тих, хто саме, чому і за яких обставин співпрацював з нацистами. Серед сотень прізвищ ми зупинимося лише на деяких. Бурхлива діяльність Федора Громова у складі Абвер-Штелле Півдня України розпочалася у жовтні 1941 року. Перше завдання – знайомство з настроями місцевого населення – поступово перетворилося на глибоку контррозвідувальну роботу. Дехто з інформаторів залишився, так би мовити, у спадок від військової розвідувальної команди «Маріни Айнзацкоманду». Це працівники суднобудівних підприємств «Максимов», «Зотиков», брати Олег та Донат Огурцови. Конструктор малої верфі «Максимов» відтепер став надавати інформацію не лише військового характеру, а й про діячів радянської влади, комсомольців, про ставлення людей до влади. Штаб контррозвідки Абвер-Штелле Півдня України складався з відділів на чолі з Абвер-офіцерами. Відділ 3F – повітряний, контррозвідка на авіабазах, аеродромах. Відділ 3М – морський, контррозвідка в портах на суднобудівних підприємствах. Відділ 3F – радійний, агентурна контррозвідка. Займався виявленням радіопередатчиків, рацій, відшукуванням підпільників, партизанів. Причому основна задача заключалась не в знищенні радіопередатчиків потенційного підпілля, а перевербовка і започаткування так званих радіоігор. У 1942 році також був організований четвертий відділ «Цивільний контррозвідка» серед громадського населення в таборах для військовополонених. Найбільш старанно в Миколаєві працював відділ 3F. У його компетенції було створення мережі агентів-інформаторів, що охоплювала б усі галузі промисловості, управління, соціальну, культурну сфери, медицину. Команда 3F знаходилася в Миколаєві на вулиці Адміральській. Конспіративна квартира Громова на Пушкінській, 12. Саме там відбувалися зустрічі з агентурою і отримана інформація передавалася до каральних органів, якими були в місті Миколаєві служба безпеки СД та ГФП – Гейхаймфельдполіцей. Це таємна польова поліція, яка підпорядковувалася безпосередньо керівництву Абвера в Берліні. На допитах під час слідства і на суді Громов неодноразово зазначав, контррозвідники не були прибічниками насильницьких методів і катувань. Мовляв, вони лише збирали інформацію, діяли, так би мовити,
в білих рукавичках, а всю чорну роботу виконували СД та ГФП. Загалом контррозвідка виявила в Миколаєві та районах понад 50 членів миколаївських підпільних груп – патріотів-одинаків. Більшість із них була страчена. Але у відповідь на каральні акції нацистської системи в Миколаєві з'являлися нові підпільні групи. Доказом тому є документи, що зберігаються в Державному архіві Миколаївської області. Іван Шапошніков був військовополоненим. Він зв'язався з Юрієм Тарасовим, який також був військовополоненим шталагу 364. Він за допомогою Віри Дорохольської, це член ОУН, відома Віра Дорохольська, яка працювала в міській управі. От вона створила таку комісію допомоги там хворим, пораненим, дітям, які були сиротами або малозабезпеченими. І от завдяки цій своїй роботі вона допомагала в справі звільнення військовополонених. Група саме Тайожного, вони врятували дуже багато молоді від вивезення до країн Західної Європи під час на ці примусові роботи. Там лише Тайожний врятував близько 500 осіб. У контррозвідника Громова і його колег по відділу було чітке розуміння, кого в першу чергу треба обробляти. Як сотрудник контррозвідки при вербовці агентури, на кого в першу чергу ви звертали увагу? Це недовольні совєтською властю люди. Репрессированные их родственники, раскулаченные. Люди, недовольные бедной жизнью, строгими наказаниями. Они давали много информации о настроении в городе. А для поиска партизан, парашютистов нужен был особенно активный элемент. Бывшие члены ВЛКСМ, ВКП, секретные сотрудники НКВД. Іноді інформатори вимагали за свою роботу грошову винагороду, а деякі працювали безкорисливо, з ідейних міркувань. Не останню роль в такому співробітництві відіграло все-таки незадоволення громадянами Радянського Союзу тією політикою, яку проводило більшовицьке керівництво СРСР в передвоєнні роки. Досягти успіхів у своїй роботі Громов зміг і завдяки особистим якостям. Ерудована, комунікабельна особистість з належною військовою освітою, він добре володів методами пропаганди, орієнтувався в політичному, соціальному житті радянського суспільства. Він вмів знаходити необхідні слова і доводи, чому треба співпрацювати з німецькою владою. Співав у церковному хорі, грав на музичних інструментах, володів кількома іноземними мовами. Усі ці здібності Федір Фокич наповну використовував у роботі. Так з агентом Черновою познайомився на ґрунті колекціонування поштових марок. Але під час бесіди нагадав про її репресованих чоловіка і брата. І зараз, мовляв, час поквитатися за образу. Найбільш активні агенти Громова ставали резидентами. Згодом контррозвідувальна мережа була підпорядкована Олександру Філіпову, псевдонім Шурин, Володимиру Гулькевичу, псевдонім Ніколаєвський, Сергію Голову, псевдонім Нус, Ганні Кочергіній, Миколі Стесенку. Із протоколу допиту Федора Громова від 7 травня 1948 року. Для виявлення радянських агентів і парашутистів на території області в деяких селах Баловне, Гур'ївка, Тернівка ми встановили вартову агентуру. У місті Нова Одеса створено контррозвідку. Вальний пункт. З метою конспірації назвали його пунктом охорони рибальства. Особливо активним своїй діяльності був особисто завербований Громовим житель Миколаєва Олександр Петрович Філіпов, який теж в свою чергу завербував для роботи на німецьку розвідку і контррозвідку понад 30 жителів Миколаєва. Досьє.
Філіпов Олександр Петрович, псевдонім Шурин, уродженець Миколаєва 1923 року народження. До війни працював механіком у кінотеатрі «Жовтень». У грудні 1941-го, після вербування, влаштований на роботу до кримінальної поліції. За два місяці повністю перейшов на таємну контррозвідувальну роботу. У березні 1944-го разом із родиною виїхав до Німеччини, продовжив контакт із німецькою контррозвідкою. З серпня 1945-го перебував у таборі для репатріантів у місті Франкфурт, працював кіномеханіком. У грудні 1946-го арештований радянськими спецорганами. У родині Олександра Філіпова не було незадоволених і репресованих радянською владою. Філіпови не виїхали в евакуацію. Разом із братом Петром Олександр працював у радіомайстерні. На конспіративну квартиру на Пушкінській, 12, його начебто випадково запросив товариш. Уже під час першої зустрічі Громов райдужно описав життя звичайних людей за кордоном і порівняв його з існуванням робітників і селян у Союзі. Говорив, що радянська влада порушила звичні основи буття, загнала людей у колгоспи, позбавила кожного незалежності. А могутня Германія допоможе побороти більшовиків. Ці розмови поколебали віру в перемогу Красної армії. Я прийшов до убеждення, що Совєтський Союз потерпить пораження. Тому я став співпрацювати з білоемігрантом Громовим. У Громова був ще один переконливий довід. Контррозвідка вже встановила той факт, що до війни дядя Олександра, Іван Філіпов, був головою Миколаївського облвиконкому, депутатом Верховної Ради УРСР. І чи не залишив його родич в тилу для підпільної діяльності? Аби уникнути наслідків таких звинувачень, була оформлена письмова згода на співпрацю з нацистами щодо виявлення радянських розвідників. Що говорилось в підписці, виданій вами Громову? Що я буду акуратно і добросовісно виконувати всі завдання, які будуть мені даватися. Працюючи штатним агентом німецької контррозвідки, Олександр Філіпов залучив до діяльності майже всю родину, товаришів, створив власну групу зовнішнього спостереження, особисто брав участь у допитах підпільників. Із обвинувального заключення від 30 червня 1948 року. Через Олександра Філіпова Громовим у різний час були завербовані в якості агентів німецької контррозвідки Філіпов Петро, Шкурін Володимир, Костелєв Федір, Борхард Георгій та інші. Взимку 41-42 років в Миколаєві сталися масштабні диверсії, що поставили на ноги всі німецькі каральні органи. Перед контррозвідкою стало завдання знайти винних у будь-який спосіб. Декілька разів був підірваний парк імені Петровського, зараз це парк «Народний сад». Там німці облаштували свою автобазу і склад запчастин. По-друге, раніше в центрі міста знаходилась взуттєва фабрика, а в ній був склад зимового обмундирування для німецьких солдат. Це все також згоріло. Найвідомішою диверсією була диверсія, яка сталася на Інгульському аеродромі німецькому. Для того, щоб вчинити цю диверсію, Олександр Сидорчук, який відповідав саме за диверсії в групі Лягіна, він навіть влаштувався туди на роботу кочегаром і працював там навіть більше місяця, збираючи по маленьким частинкам вибухівку. Коли вибухівки було достатньо, Олександр Сидорчук говорить про те, що погано себе почуває, іде додому лікуватись, і вибухівка спрацювала лише через добу. Тому, звісно, що на них не впало ніяких підозр. Перші пошуки і перевірки осіб на об'єктах, згадує Громов, не дали позитивних результатів. Згодом від агентів братів Філіпових дізналися про підпільну групу Нічаєва, яка збиралася на квартирі по вулиці Соборна, 12. За цією адресою був офіційно зареєстрований дехто Олександр Сидорчук. Ще більше контррозвідники зацікавилися, коли встановили, що в минулому він був працівником Інгульського аеродрому. Помітивши спостереження, підпільники покинули Миколаїв. Через деякий час Сидорчук знов з'являється в місті. Відділ 3F бере його в активну розробку. Але арешта не відбулося. Сидорчук загинув у порту внаслідок вибуху бочок із пальним. Вже після арешту Корнєва Лягіна німці дізналися, що Олександр Сидорчук був диверсантом його групи і виконував нове завдання. Успішні операції, проведені спільно Абвером та СД, це арешт і розробка групи Анатолія Васильовича Палагнюка, закинутого від розвідуправління Червоної армії
до Миколаєва з метою налагодження розвідувальної роботи в Миколаєві та Миколаївській області. Анатолій Палагнюк, справжнє прізвище Володимир Андрієв, ще у 1929 році працював у Миколаєві на суднобудівному заводі імені Марті – токарем. Його дружина, пані Сцепінська, уродженка нашого міста. Тому він сам попросився приїхати до Миколаєва для виконання розвідзавдання. По-перше, він знав місто, по-друге, людей. В нього була ще особиста причина. Він навесні 41-го року відправив до Миколаєва двох молодших дітей до батьків своєї дружини. І він не знав, що з ними відбувається. І ось такі були причини його саме вибору саме Миколаєва. 12 травня 1942 року він разом з радистом Олександром Дніщенком були висаджені з літака в районі сіл Матвіївка і Тернівка. Єдину свою радіограму вони відправили до центру 13-го, наступного дня, от, після висадження 13 травня 42-го року. І вже аж до середини серпня 42-го року в них центр не отримував жодних звісток про їхню діяльність. Але на той час, уже до серпня, він організував, по-перше, достатньо велику кількість явочних квартир. Він вийшов вже на учасників підпілля Миколаївського. Він працював з Павлом Защуком. Він влаштувався на роботу візником і виконував обов'язки двірника до офіцерської столової або ресторану в різних документах по-різному ОСТ німецької. Туди ж він долучив і двох підлітків, про яких ми дуже добре знаємо, це Олександр Кобер і Віктор Хоменко. Діяльність Палагнюка в тилу ворога тривала недовго. Його зрадила Марія Соловйова, яку розвідник завербував для підпільної роботи. Арешт стався 14 вересня 42-го року. За місяць перебування в застінках СД з радянським розвідником зміг поспілкуватися і резидент контррозвідки Федір Громов. Капітан радянської армії Палагнюк розповів свою біографію, цілі, завдання діяльності на Миколаївщині. Також про те, що йому вдалося через свого агента, радиста штабу 4-го німецького військово-повітряного флоту Ганса Ліштвана, добути дані щодо наступу нацистів на Північний Кавказ. Отриману інформацію Палагнюк встиг кур'єром передати до центру. Із протоколу допиту Федора Громова від 24 жовтня 1947 року. Контрслужба 3F отримала інформацію о помощниках Палагнюка. Защуке, Мільєві, радісті Дніщенка. Організувала їх поиски. Резидентатура Філіпова встановила наружне наблюдення за домом на Плотничній 19. Явочной квартире под полем. В это время СД узнала о прибытии курьеров Палагнюка. Через неделю были арестованы жители Николаева, 17-летний юноша Хоменко и Кобер. Після тривалих допитів у СД радянський розвідник дав згоду на співпрацю з німецькими органами. Контррозвідники обговорювали з Палагнюком кілька варіантів такого контакту. Радіогра з центром, робота в Миколаївському підпіллі, в прифронтовій зоні або в Москві, в головному управлінні. Пропозиціями зацікавилися в Берліні. Керівництво Абвера вимагало передачі Палагнюка до головного штабу. Але з невідомих причин, мотивуючи спробою втечі з боку Палагнюка, той був розстріляний співробітниками СД. Слідчі СД побачили, що Палагнюк намагається тягнути час і надає явно половинчату і неправдиву інформацію щодо радянського підпілля. Ця обставина привела до висновку з боку СД, що радянський розвідник просто водить їх за ніс. І це роздратування в кінці кінців призвело до ліквідації Палагнюка. І в нас є лист подружжя Лобода, які от описували історію його діяльності. Вони, я так розумію, що діти його лишилися тут з батьками дружини. І вже після війни вони дуже потерпали, матеріально були погано забезпечені.
І це подружжя зверталося до партизанської комісії з тим, щоб цим дітям надали допомогу, тому що його батько поклав життя за батьківщину. Але там дуже, як написано, дуже в'яло реагували на це, от, тому що Андрієва не було в списках учасників підпілля. Ми маємо розуміти, що учасники підпілля не лишали документальних свідчень. Лютий 1943 року. Ще один гучний арешт керівника розвідувально-диверсійної групи майора державної безпеки Кента. Фактично, початком кінця діяльності Корнєва Лягіна в Миколаєві стала перехоплена і розшифрована Громовим радіограма радиста Палагнюка Олександра Дніщенка. Зв'язався з майором Держбезпеки, повідомляє той в центр. Цього було достатньо, аби зрозуміти, яка персона діє в Миколаєві, надавити на арештованих підпільників і добути прикмети Кента. Він інженер суднобудівного заводу імені Марті і носить шкіряне пальто. Відомостей небагато, але решта була справою техніки. Агент контррозвідки Клавдія Чернова визначила, що шкіряне пальто носять 8 інженерів заводу. Встановили спостереження за трьома найбільш підозрілими, перевірили їх квартири, оточення, сімейний стан. Кільце все більше стискалося навколо інженера Корнєва. Вирішальну роль в виявленні керівника радянського підпілля Корнєва Лягіна зіграла Марія Любченко, яка була від самого початку завербована Абвером, а згодом перевербована СД. Відповідно до її інформації, згодом Корнєв Лягін був заарештований і загинув в застінках СД влітку 1943 року. На антирадянський гачок Громова потрапив іще один активний агент Абверштеле Півдня України, інженер-конструктор судноремонтного заводу в роки війни Малої верфі Володимир Гулькевич, псевдонім Ніколаєвський. Син розстріляного у 1919 році генерал-майора царського флоту. У 31-му році, згідно з рішенням судової трійки при колегії ГПУ, був засуджений до 5 років таборів за контрреволюційну діяльність. Не надто сумував за радянською владою, коли у 41-му місто було окуповано. Знайомство з Громовим відбулося у грудні 1941 року. Русский белый эмигрант буквально засыпал словами критики быта подсоветских граждан. Он говорил, что Германия не хочет нашего порабощения, а только поможет установить новое коалиционное правительство. Усі колишні образи нахлинули на інженера дворянського походження, і він включився в агентурну роботу. Ніколаєвський доповідав про всі чутки, про настрої в місті і серед працівників заводу. У 42-му Громов призначив Гулькевича на важливу посаду – начальником адміністративно-поліцейського відділу міської управи, якому підпорядковувалися адресні і паспортні бюро Миколаєва. До речі, керівники всіх районних дільниць – Четверикова, Кочергіна, Максимов, Голов – були агентами контррозвідки. У такий спосіб співробітники відділу 3F контролювали і перевіряли будь-кого з жителів міста. Коли стало зрозуміло, що керівником миколаївського підпілля є інженер Корнєв, перевіркою його документів займався саме Гулькевич. Я встановив, що Корнєв і його жена мають однакові паспорти, видані в Ленінграді за кілька днів до початку війни. Це визвало підозріння. Уже після арешту Громов сказав, що діло Кента Корнєва було найкрупнішим за його роботу в Миколаєві. Цікавими є свідчення Громова щодо діяльності міської управи, що була створена відразу після окупації Миколаєва в серпні 41-го року. До її керівництва входили українські націоналісти – мельниківці та бандерівці. Міським головою призначений виходець із Західної України Мисикевич. Але вже на початку 42-го року все керівництво управи було заарештовано нацистами. Причина полягала в тому, що українці, в основному бандерівці, почали організовувати роботу на створення самостійної України без протекторату Німеччини.
У відповідь окупаційна влада розгорнула репресії щодо націоналістів. Декого з бандерівців було вислано, а дехто перейшов на партизанські протистояння як з більшовиками, так і з німцями. Новим міським головою було призначено інженера Ползунова, агента Абвера. Він особисто перебував на зв'язку у Громова і влаштовував на необхідні посади агентуру контррозвідки, надавав інформацію щодо настроїв серед населення міста. Із обвинувального заключення від 30 червня 1948 року. У 1942-1943 Абверштелле Півдня України та СД була розгромлена організація «Миколаївський центр». Громов, як представник німецької контррозвідки, через мережу агентів сприяв виявленню підпільників, особисто брав участь у допитах Палагнюка, Зощука, Мільєва, Хоменка, Кобера. Спільно з ГФП, СД, румунською контррозвідкою «Волтур» вистежував миколаївців, які здійснювали підривну роботу проти нацистів. Лише над ліквідацією Миколаївського центру працювало більше 30 агентів Громова. На початку весни 1944-го разом із німецькими військами спішно покидали Миколаїв представники спецслужб. Тікала з родного міста і більша частина агентури контррозвідки та СД. Федір Громов разом із дружиною, працівницею суднобудівного заводу імені Марті Євгенією Жуковою, виїжджає з Миколаєва 13 березня 44-го року. Прямує до Одеси, де недовгий час перебуває у складі розвідслужби НБО і має намір через Румунію повернутися до Болгарії. Але до Болгарії Громов так і не добрався. Він був заарештований радянськими спецслужбами в Румунії, в Бухаресті, і згодом етапований до Миколаєва. У липні 1948 року відбулося судове засідання воєнного трибуналу військ МВС Миколаївської області. Федора Громова було звинувачено за статтями 54.4, 54.6, 54.11 Кримінального кодексу УРСР. Підсудний визнав свою провину в тому, що виконував окремі доручення німецького командування, вербував таємних агентів. Але повністю брати на себе відповідальність за те, що чинили німці в Миколаєві, відмовився. І попросив суд виявити поблажливість. Вироком трибуналу від 12 липня 48-го року Громова було засуджено до 25 років позбавлення волі з відбуванням покарання у виправно-трудових таборах і конфіскацією майна. На той час в країні вже діяв рік указ Президії Верховної Ради СРСР про скасування смертної кари. Ухвалою трибуналу військ МВС Київського округу від 4 серпня 48-го року касаційна скарга засудженого Громова була залишена без задоволення, а вирок – без змін. У справі зберігається ще одне заключення від 12 серпня 1954 року. Через 6 років відбування покарання Федір Фокич знов подає скаргу на вирок трибуналу. Посилається на колишню політичну незрілість, на повне визнання своєї провини і тривале співробітництво з радянськими органами державної безпеки у виявленні нацистських злочинців, які ще залишилися на свободі, і сподівається на пом'якшення вироку. Втім, і це прохання залишається без задоволення.